Вишиванку орігамі робить 5-річна Марія. Дівчинка приїхала до Дніпра зі Слов'янська. Її мама каже, такі заходи допомагають доньці адаптуватися у новому місті. Задоволена, малює. Бачите, всі вже закінчили. Отримали стразики, почали заново прикрашати нашу вишиванку. Для доньки такі заходи взагалі важливі, бо у неї довго не було спілкування. Ми вдома просиділи місяць, просто у замкнутому приміщенні. Після цього вона попервах трохи дикувато на все реагувала. Ой, дітки, ой, майданчик. І прийшовши сюди, вона просто розквітла. Так, ми з вами зробили красиві сарафанчики. Так, молодці. Це ж не вишиванки, правда? Зараз ми виробляємо орігамі вишиванку. Для дівчат ми робили у вигляді такого сарафану довго, а з хлопцями ми готовляли сорочку з комірцеєм, з рукавами, все це з бумаги, і потім вони прикрашають їх стрічками, візерунками. Якщо хочуть, власноруч малюють якийсь орнамент різними камінцями, ну, що є у нас з матеріалів. Також дітям показали українську вишивку з різних регіонів країни і розповіли про головні відмінності між ними. Це зразки вишивок, які ми збирали більш ніж 2 роки. Це був 15-16 рік, нам їх привозили, присилали з усієї України. І потім у ці зразки ми їх привозили в різні школи, містечка Донеччини і розповідали дітям, що таке наша національна вишивка, яке вона має значення. Бо вишиванка – це не тільки наша краса і гордість, це і наша біль. Тому що з вишиванкою зв'язані дуже багато і сумних сторінок нашої країни. Це наш одяг національний, одяг нашої нації. І тому ми маємо пишатися і використовувати його щодня. А наші пращури дбали все для того, щоб ми сьогодні використали ці традиції. І нехай у серці кожен збереже оці візерунки, що символізують щастя, любов, материнську турботу, радість життя, мир і перемогу. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.